Сирне печиво з маком, корицею і какао. Сир добре розімнути. Додати м'яке масло. Борошно змішати з содою і просіяти до сиру. Додати ванільний цукор. Замісити м'яке гладке тісто, яке не липне до рук, обгорнути у плівку і покласти у холодильник на 30 хвилин. Какао, мак і корицю змішати з цукром. Виняти тісто із холодильника, розтачати. Товщина паляниці повинна бути 3-4 мм. Змастити злегка розігріти маслом. Посипати корицею, закрутити у рулет і порізати на рівні кусочки. Викласти на форму і присипати зверху печиво корицею з цукром. Випікати при 180 градусах 20 хвилин. Аналогічно проробити печиво з какао і маком. За бажанням печиво присипати цукровою пудрою. Порадуйте рідних домашньою випічкою і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.